5, 4, 3, 2, 1, 0. Слава Україні! Шановні мешканці та захисники Півдня України! Обстановка в зоні відповідальності Сил оборони Півдня складна, але контрольована. Противник продовжує ведення бойових дій переважно шляхом вогневого впливу на наші підрозділи з метою недопущення перегрупування військ. Тим часом намагається укріплювати нові оборонні рубежі. По наших позиціях на Херсонщині серед ночі парою ворожих винищувачів Су-35 було випущено 2 ракети, а позиції на Миколаївщині ворог атакував смерчем на світанку. Втрат немає. Ранком у передмісті Миколаєва підрозділами протиповітряної оборони знищений безпілотний літальний апарат навідного оперативно-тактичного рівня, яким ворог проводив повітряну розвідку та наведення артилерії на обласний центр. В Баштанському районі Миколаївської області протягом ночі ворог щільними обстрілами гатив по сільськогосподарським угіддям. Постраждалих нема. На Херсонщині тривають бойові дії. Ворожі підрозділи не цураються гатити один по одному, або швидше вшитися з зони активних дій та списати ураження колег на українських військових. Практично всі населені пункти, через які протікає річка Інгулець, в скрутному становищі. Зруйновані будинки, пошкоджені елеватори та інша виробнича соціальна і дорожня інфраструктура. Узбережжя в багатьох місцях заміновано. Місцеві партизани та учасники руху спротиву все активніше протидіють колаборантам. Внаслідок чого ті посилюють охорону, готуються до втечі в Крим. На Зміїному продовжувалися активні дії військової операції із задіянням різнорідних сил і видів озброєння. Результати уточнюються. Штормова погода в Чорному морі продовжує утримувати основний склад корабельного угрупування ворожого флоту в пунктах базування. В північно-західній частині моря пильнують 2 ракетних кораблі з 16 крилатими ракетами на борту. В районі Одеського газоконденсатного родовища зафіксована активність пошуково-рятувальних суден рашистів. Ймовірно, проведення евакуації персоналу внаслідок надзвичайної ситуації на одній з платформ. Дані уточнюються. Враховуючи зростання активності ворожих ракетних атак по всій Україні, прошу дотримуватися правил безпеки, не нехтувати повідомленнями про повітряну тривогу, сприймати інформацію критично, звіряти з достовірними джерелами та офіційними повідомленнями. Мудрі і виважені громадяни своєї держави, основи її нездоланності. Разом переможемо! Все буде Україна!